Яскраво пам'ятаю дитинство і 1932-33 роки. Врожай був хороший, але все забирала влада. Змушувала здавати зерно, городину та інше. У того, хто не хотів здавати, забирали примусово. Заходила в хату делегація від 5 до 10 чоловік. Показували батькам документи, а потім нишпарили по всіх закутках. У куркулів забирали нові речі і навіть наволочки з подушок. У колгосп йшли, щоб заробити хоча б щось поїсти. Вмирали ті, у кого закінчились продукти, і ті, хто був слабкий. У кого було щось надійно заховане, той не голодував. Їли ми все підряд. Буряки, листя з дерев. Коли траплялося якесь зерно, товкли його в ступі або терли на маленьких ручних млинах. На кладовищі людей не ховали. Не було сили відносити. Ховали у кожному дворі. Я вважаю, що в Голодоморі винна влада.